Працівниці бібліотеки з Буштина дуже полюбляють такі заходи, як День селища, бо саме тут вони можуть вдосталь поспівати та порадувати своїм співом інших. При бібліотеці в нас діє як клуб любителів народної пісні. Ми просто всі зібралися, любителі всі, які люблять співати, збирати пісні, фольклор. Окрім того, на свято жінки привезли і бібліотечну літературу, аби познайомити з нею гостей заходу. Роботи тут є всі представлені, це також бібліотечні здобутки. І тут у нас поличка, це все красне письменство нашого селища. Всі автори, у нас є багато письменників, там поети, які історії пишуть. Урочиста і концертна програма до Дня селища проходила вже традиційно у парку імені Богдана Хмельницького. Тут зібралося чимало людей, аби відзначити 650-й день народження Буштина. Свято дуже гарно, нам дуже подобається. І подобається наше Буштино. Дякуємо, хто зробив це свято. Відвідав свято і Валерій Лунченко. Зі сцени він побажав людям хорошого настрою та процвітання для їх населеного пункту. Дякую, що ви такі сьогодні чудові, прекрасні, такому чудовому настрої. Хочу побажати вам добробуту, процвітання, успіху, щоб завжди панувала мир та любов у ваших сім'ях. Я щиро хочу вам побажати, щоб у вашому селі ті прекрасні люди, які популяризують ваше прекрасне селище на всю Україну і не тільки на Україну, на теренах Європи і в інших містах, в інших країнах, щоб ці прекрасні люди пишалися своїм рідним селищем. А тих людей, які пишаються своїм селищем, у Буштині вистачає. Наше село, я його люблю, я тут родилася з дитинства. І я, дивіться, яка природа, гори. Дуже красиво у нас, ми задоволені і ми, я дякую Богу, що я тут родилася, у нас тут гарно. Дуже задоволені, що є де вийти, Буштино шикарне, ми дуже любимо його. З хорошими піснями і хороший настрій забезпечений. Люди танцювали та співали, розважали їх в свою чергу місцеві колективи та відомі в Україні наші закарпатські співаки. А тепер потихеньку всі разом і заграй циган дудунову, що смій грав у суботу, хай дудунову, що зграв у суботу. Крім видовищ, на святі було й що попоїсти – смачний шашлик та інші наїдки. Розваги на будь-який смак для дітей та дорослих. Гості свята залишились задоволені.